Хмельничанин Вадим проживає у мікрорайоні Виставка на проспекті Миру. На цій ділянці дороги, за його словами, часто трапляються аварійні ситуації. На думку чоловіка, у цьому місці потрібен відеоконтроль дорожнього руху. Треба. Тож ж не одного збили. Ви посійте 5 хвилин, зараз побачите, коли буде мігати, як їду. На красний і позакрасний. 3 листопада у Хмельницькому у 3 місцях, в тому числі на проспекті Миру, запрацювали нові комплекси «Каскад», які забезпечують фото та відеофіксацію порушень правил дорожнього руху. До цього їх упродовж 3 місяців тестували. Про кожну камеру попереджає дорожній знак. Це місця підвищеної аварійності, місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, в яких або травмовані особи, або загиблі, або перевищує кількість легких дорожньо-транспортних пригод протягом 1 або 5 років. Встановлені вони в 3 напрямках. Це вулиця Вінницьке шосе 8/1 в напрямку вулиці Молдавська, вулиця Кам'янецька 132 в напрямку вулиці Житецького та проспект Миру 65 в напрямку вулиці Старокостянтинівське шосе. У місцях, де встановили нові прилади, автівки повинні рухатись не швидше, ніж 50 км на годину. Якщо порушують, інформація надходить до Центру обробки даних Департаменту патрульної поліції. Після розгляду справи та винесення постанови на адресу власника авто надходить повідомлення про необхідність сплатити штраф. Протягом 10 днів при сплаті штрафу сума штрафу складатиме 50% від вартості штрафу. За порушення згідно частини 1 статті 122 це 340 гривень сума штрафу, тобто виходить 170. Такі комплекси у Хмельницькому встановили задля зменшення кількості ДТП. А ось думки містян про камери фіксації саме на таких локаціях розділились. При переході то люди не пропускають, буває. Думаю, що тут ні, там далі треба ставити. А чому? Тут перед світлофором всі помаленьку їдуть. Проблеми є в перевищенні швидкості. Потрібно. І тут потрібно, і на Ружечні, як стоїть, потрібно, і на Лєзнєву потрібно. Олександр Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.